Військовий фотосет з дітьми. На нього запросили захисників разом із їхньою малечею. Участь у зйомці брали 5 сімей. Професійний фотограф підказував моделям, як позувати, та вчив не соромитися камери. До проекту долучився і Роман Зіненко. Він прийшов з 3 доньками. Мені такі двоякі відчуття, трошки незручно, незвично відчуваю себе якоюсь лялькою. Для мене не дуже це дуже незвично, тому що я не дуже часто спілкуюсь з професійними фотографами. Це буде, от, як я вже говорила, такий великий фотопроект. Він буде состояти з нескольких частей. Слідуючий етап – це буде сімейне фото, опять-таки. Це буде учасник АТО з родителями. І після цього ми плануємо ще 2 частини. Возможно, это будет тема называться, ну, как бы условно, «Любимые». И одна тема будет посвящена погибшим.